Скарги маю відносно балконів. Балкони наші дуже, я навіть не пам'ятаю, коли їх ремонтували. І на балкон страшно вийти. Бо як я, наприклад, вийду на балкон, то з верхнього балкона, з 47-ї квартири, падають уламки, такі камінці, ну, облітають на голови. То, а мусиш вийти на балкон, бо треба і білизну повісити, щось поставити. Скарги має не лише пані Марія. Мешканці нарікають на роботу ЖЕКу, бо вже рік чекають на ремонт балконів, дашків над під'їздами і ринв. Директор підприємства, яке обслуговує будинок на Руській 10, каже, що справді цього року мали відремонтувати балкони, але забракло грошей. На цей рік не включений в титульний список НИТ «Руська 10 НИТ», розроблена проєктна документація НИТ, у зв'язку з відсутністю НИТ бюджетних коштів НИТ, ремонт балконів НИТ, капітальний ремонт балконів буде перенесено на 2014 рік. Один із перших об'єктів НИТ, розроблена проєктна кошторисна документація НИТ, всі матеріали НИТ, відділі технічного нагляду НИТ готові НИТ, для того, щоб можливо, можна було розпочати роботи НИТ в капітальному ремонті балконів. Михайло Лучко каже, таких будинків, які потребують капітального ремонту, у Тернополі багато. Особливо це стосується центральної частини міста. Будівлі дуже старі і поступово руйнуються. Наприклад, у підпорядкуванні підприємства «Мрія» є більше 150 домів, а середній їхній вік – 57 років. Ми стараємося робити все можливе для того, щоб якимось чином робити і поточний ремонт. Ми міняємо і стояки холодного водопостачання по цих, за цими адресами, ми міняємо і каналізацію, і випуски каналізації. Ми стараємося все робити для того, щоб якимось чином поправити стан, загальний стан цих будинків. Гроші, які люди оплачують за послуги ЖЕКів, йдуть на поточний ремонт будинків, кажуть у міськраді. Капітальний ремонт – з міської казни. Поточний ремонт здійснюється за рахунок оплати за житлово-комунальні послуги, за утримання житлового фонду. Тобто капітальні ремонти здійснюються за кошти балансу власника будівель. Будівлі, якщо не передні на балансу СББ, відповідно, їх є міська рада. Наступного року будинок на Руській 10 відремонтують. Так нас запевнив директор товариства «Мрія». У планах підприємства – ремонт балконів, заміна стояків холодної води і каналізації.